на 777 пригоди всім. Друзі, усіх вітаю. Ви дивитесь 24-й канал. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин з вами працюю я, Анастасія Норіцина. Ну, як завжди, розпочинаємо з найголовніших новин станом на цю хвилину. 613 окупантів ліквідовано, ще 829 поранено. Сибірський батальйон назвав втрати військ РФ у Курській та Білгородській областях за період боїв з 12 по 18 березня. І за даними російських добровольців, в полон вони взяли 27 росіян. Знищили техніки понад 130 одиниць. Крім того, Легіон Свободи Росії показав відпрацювання по опорному пункту військ Путіна. Російські добровольці пояснили, що їхні удари покликані підготувати кордон РФ до прийому визвольних сил. Нагадаю, напередодні начальник ГУР Кирило Буданов, виступаючи на форумі російських добровольців 17 березня, заявив, що операція повстанців у Білгородській та Курській областях РФ переходить у нову фазу – об'єднати сили в один потужний кулак і врятувати Росію від падіння в прірву. Ну, а прірва ця, на жаль, розростається. ЦВК РФ сфальсифікувало Путіну рекордну перемогу на так званих виборах в Росії. Йому вже нарахували майже 90% підтримки. У МЗС Польщі заявили, що вибори Путіна незаконні і невільні, адже проведені з порушенням міжнародного права. Відповідну заяву опублікували на сайті відомства. Кажуть, що голосування проходило в умовах жорстких репресій, які не давали людям можливості зробити демократичний вибір. Окремо поляки засудили і рішення Росії не допускати незалежних спостерігачів до спостереження за голосуванням. А також наголосили, що вибори на тимчасово окупованих територіях України не можуть вважатися законними, вільними та чесними. В МЗС Польщі заявили, що ніколи не визнають результати цих виборів і продовжать рішуче засуджувати це рішення, за яке Росія має понести покарання. На Сполучені Штати Америки не вважають проведення так званих виборів у Росії ані вільними, ані справедливими з огляду на те, як Путін ув'язнює політичних опонентів і не дозволяє іншим балотуватися проти нього. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі. Раніше у Держдепі США наголосили, що засуджують псевдоголосування на тимчасово окупованих територіях. Дії Кремля засудили майже 60 держав світу, які є членами ООН. До спільної заяви доєдналися усі держави Європейського Союзу. У Міноборони Великої Британії заявили, що Путін викрав вибори, але Україну йому не викрасти. Велика Британія працюватиме з нашими союзниками, щоб зупинити цього злодія, збільшуючи нашу колективну підтримку України. Як показує історія, ми повинні зупиняти диктаторів і автократів, інакше вони будуть красти ще більше. Президент Німеччини Штайнмайєр не вітатиме Путіна з перемогою на виборах. Про це заявила його прес-секретарка. Хоча на передодніх президентських виборах в Росії у 2018 році Франк-Вальтер Штайнмайєр вітав Путіна. А цього разу у недільному дописі в соцмережі X президент Німеччини сказав, що думає про борців у Росії за демократію. Цитую, він думає про людей в Росії, які борються за свободу і демократію і живуть в постійній небезпеці з боку путінського режиму. Ми не забудемо цих мужніх людей, написав Штайнмайєр у день виборів президента РФ. А от Іран, Китай, КНДР, Узбекистан та Венесуела вже привітали російського диктатора Путіна з так званою перемогою на виборах президента РФ, хоча офіційно ЦВК на той час ще не закінчила підрахунок голосів. Пропагандистське видання РІА Новості наводить цитату МЗС, у якій Китай висловлює впевненість, що відносини Росії і КНР продовжать розвиватися. А президент Венесуели Мадуро заявив, що це був бездоганний виборчий процес, який продемонстрував свою демократичність у взірцевий спосіб. Наші обійми всьому російському народу і партії «Єдина Росія», написав президент Венесуели. Ну і, звісно, встиг привітати Путіна із перемогою і так званий президент Білорусі Лукашенко. На лаві підсудних у Гаазі має закінчити Путін після усіх своїх злочинів. Так, на псевдовибори президента РФ прокоментував український лідер Володимир Зеленський. Він назвав цей процес в РФ нелегітимним і подякував країнам Заходу, які дотримуються аналогічної позиції.
все, що Росія робить на окупованій території України, є злочином. За все, що зроблено російськими вбивцями у цій війні та заради путінської довічної влади, має бути справедлива відплата. Він боїться найбільше тільки одного – справедливості. Жодної легітимності у цієї імітації виборів немає та бути не може. Цей діяч має закінчити на лаві підсудних в Гаазі. Саме це ми маємо забезпечити усі в світі, хто цінує життя і порядність. Тим часом російський Бєлгород продовжує ранкову естафету повітряної тривоги та задимління. Місцева влада заявляє про збиття 10 ракет від РСЗВ. Кажуть, що двоє людей постраждали, пошкоджено цивільний та громадський транспорт, магазин, будматеріалів та інше. Також заявили, що з 20 по 22 березня переводять дітей на дистанційне навчання. Тим часом жителі Бєлгорода здійняли хвилю істерики у соцмережах через замовчування пропагандистами вибухових подій у їхньому місті. Топ-теми на ресурсах «Розмі» – це вибори диктатора Путіна та святкування масниці. Свій відчай білгородці виливають у коментарях до дописів головних російських медіа у соцмережах. Люди вимагають, аби ті говорили про Бєлгород і врятували їх. Кажуть, що поки ви святкуєте масницю, Бєлгород гине, допоможіть нам. Також говорять, щоб веселилися і надалі, бо ви ж своїх не кидаєте. Ну і також білгородці обурюються, що ми теж Росія, як і всі решта, як і Москва, пишуть, зокрема, містяни. Ну а російські медіа так і продовжують ігнорувати ці обстріли. Нагадаю, що білгородці продовжують скаржитися, що останнім часом обстріли відбуваються практично щодня. Місцеві канали та жителі міста публікують відео і фото з уламками, зібраних на місцях прильотів. Однак, як зауважив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, ось ці уламки залишаються не після українських ракет, а від боєприпасів, якими російська ППО намагається їх збити. Хоронили останки загиблих окупантів під Києвом та готували ракетні удари по Україні на замовлення ФСБ. СБУ затримала сім'ю зрадників. Завербовані росіянами батько і син готували ракетні удари РФ по столичному регіону. Зокрема, вони зливали геолокації базування Сил оборони, у тому числі військовослужбовців ССО, а також зловмисники передавали до ФСБ координати промислових цехів, де вироблялися українські безпілотники. Серед іншого, ці агенти виконували специфічне завдання російської спецслужби – шукали останки рашистів, які загинули під час боїв за Київ. Детальніше почуємо далі. Фігуранти збирали фрагменти тіл окупантів у контейнери, а потім вивозили у лісопосадки столичного регіону і хоронили. Після цього вони направляли до ФСБ відповідний фотозвіт із прив'язкою до місцевості та координатами місця захоронення ворожих останків. Як встановило розслідування, затримані раніше проходили службу у складі правоохоронних органів. Після звільнення вони були дистанційно завербовані кадровим співробітником ФСБ, який звернув увагу на зрадників після їхніх антиукраїнських коментарів у Ютубі. На початкових етапах співпраці з окупантами син фігуранта навіть проводив онлайн-тренінги із тактичної медицини для бойовиків російського угруповання «Ахмат». За відпрацьовані завдання зрадники отримували грошову винагороду від загарбників на власні банківські карти. Під час обшуків у затриманих виявлено мобільні телефони та інші речові докази злочинної діяльності. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом фігурантам про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. З офіційним візитом до Києва прибув американський сенатор Лінсі Грем. Він є одним із найбільших прихильників України та часто виступає у Конгресі США із заявами про підтримку нашої держави. Нагадаю, що Грем – республіканець та сенатор Сполучених Штатів Америки від Південної Кароліни. Він вже не вперше відвідує нашу державу від початку повномасштабної війни. Як зазначили у посольстві Сполучених Штатів, приїзд Грема до Києва – це демонстрація непохитної підтримки США, яка має вирішальне значення
значення для успіху України у протистоянні незаконній повномасштабній війні з Росією. І я нагадаю, що проукраїнський сенатор-республіканець Грем, він підтримав ідею, яку нещодавно озвучував колишній президент Сполучених Штатів Трамп про надання допомоги Україні у кредит. Водночас він зазначив, що допомога Україні, Ізраїлю та Тайваню є надзвичайно важливим, надзвичайно важливою для безпеки в світі. І крім того, він зазначив, що потрібно знайти рішення по прикордонній кризі. Президент Молдови Майя Санду назвала провокацією удар по військовому гелікоптеру в Придністров'ї. Напередодні про це заявили в Бюро реінтеграції Молдови. Там вважають атаку спробою спровокувати страх та паніку в регіоні. Нагадаю, що невідомі особи 17 березня запустили дрон по військовій частині в проросійській сепаратистській так званій Республіці Придністров'я. Інцидент, під час якого згорів вертоліт, трапився на тлі тривалої гібридної операції Кремля, спрямовано на дестабілізацію Молдови зсередини, заявили аналітики Інституту вивчення війни. Країна-агресор Росія та її поплічники в ПМР вже натякнули, що можуть звинуватити в цьому Україну. Ну і, до речі, придністровські ЗМІ напередодні заявили, що дрон уразив вертоліт на території невстановленої військової частини в Тирасполі. Вони опублікували відеозапис моменту атаки та заявили, що, мовляв, БПЛА летів із боку Одеської області. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов у коментарі Суспільному назвав атаки дронами військової частини у Придністров'ї російською провокацією. Союзники Путіна таємно поставляють Україні боєприпаси, пише про це Wall Street Journal. Поставки здійснюються через Чехію, яка їх закуповує, або треті країни, аби приховати зв'язок між Києвом та постачальниками і не наражати останніх на гнів Москви. The Wall Street Journal повідомляє, що Чехія вже замовила 800 тисяч артилерійських снарядів для України від різних постачальників по всьому світу і визначила країни, які можуть надати ще 700 тисяч за наявності додаткового фінансування. Наразі вже забезпечено перший транш у 300 тисяч снарядів, причому найбільший внесок зробила Німеччина. Прага, звісно, не називає країни, в яких закуповує снаряди, але видання стверджує, що вони надходять в тому числі і від союзників Росії. Конфіденційність – ключовий момент. Ми говоримо і говоритимемо з усіма, незалежно від їхньої лояльності або політичної позиції, за деякими винятками, такими як Північна Корея, заявив Томаш Пойер, який є радником з національної безпеки прем'єр-міністра Петра Фіали. І зі свого боку заступник міністра оборони Чехії сказав, що чеська ініціатива виявила протиріччя між дружніми публічними ставленнями деяких урядів до Росії та їхньою готовністю укладати угоди з союзниками України в приватному порядку. У Румунії будують найбільшу базу НАТО в Європі. На її території зможуть одночасно розміститися 10 тисяч солдат та їхніх родин. Там зведуть літно-посадкові смуги, ангари для літаків, об'єкти для зберігання, а також школи, дитячі садочки, магазини та лікарню, пише Євроньюз. Вартість будівництва – 2,5 мільярда євро. База буде повністю готова до експлуатації у 2040 році. І зазначається, що цей комплекс НАТО то у Румунії перевершить базу в Рамштайні у Німеччині. У новому геополітичному контексті, коли Росія продовжує свою загарбницьку війну проти України, будівництво такої бази зміцнює східний фланг НАТО. Китай розглядає участь у глобальному саміті миру, який найближчими місяцями планує провести нейтральна Швейцарія. Про це в інтерв'ю швейцарському виданню сказав посол Китаю в цій країні Ван Шіхтін, і він заявив, що його держава завжди була прихильником мирних переговорів. Як зауважив посол, всі сторони повинні працювати над припиненням бойових дій, і він підкреслив, що Китай висунув стратегію політичного припинення конфлікту. Цитую. Ми також представили стратегію політичного припинення конфлікту, необхідно поважати територіальний суверенітет усіх країн та дотримуватись статуту ООН, заявив він. Ну і додав, що дійсно важливо поважати територіальний суверенітет усіх країн, дотримуватися статуту ООН, і заявив, що КНР продовжуватиме по-своєму сприяти врегулюванню кризи в Україні. Посол також відкинув звинувачення в тому, що Китай не чинить більшого тиску на Росію і допомагає агресору. На зараз, друзі, я готова долучити до ефіру нашого гостя Давид Шарп, військовий оглядач, Ізраїль, з нами на зв'язку. Пане Давиде, рада вітати.
Добрий день, Анастасія, здравствуйте. Дуже багато цікавих новин надходить, але я пропоную розпочати із того, що Путін знову сам себе зробив президентом Росії, і на своїй прес-конференції після закінчення псевдовиборів він зробив низку заяв щодо України. Можливо, до речі, у нього щось зміниться в політиці України щодо війни, яку він розв'язав, але він говорить, що буде створювати санітарну зону на українських територіях. От як ви розумієте ці його заяви? Это не первое заявление такого рода, или, скажем так, угроза такого рода. Я так понимаю, что это ответ на ситуацию, которая сложилась сейчас в Белгородской области и иногда складывается в других соседних областях. Предположить можно следующее, что либо, ну, во-первых, угроза, попытаются ли они ее осуществить или нет, это уже другой вопрос, но что это может из себя представлять, если попытаются осуществить это захват какой-то приграничной территории Украины, когда именно речь идет о санитарной зоне, как он говорит, то речь, видимо, не подразумевается захват обширной территории, однако захват какой-то территории, которая по замыслу Путина и Кремля позволит создать вот такой вот дополнительный барьер перед проникновением групп и отрядов украинских вооруженных сил, либо тех, кто сражается в их рядах, является гражданами России, на российскую территорию, а также затруднит обстрелы. Ну, то есть просто приведет к тому, что дальность артиллерии нынешняя, ну, допустим, ствольная артиллерия в самом базисном виде или реактивные установки залпового огня не будут доставать до неких населенных пунктов России. И, собственно, это теоретически может быть замысел, но это то, чего они пытались избегать долгое время, потому что это сулит много военных проблем, это отвлекает силы, и вообще иди захвати эту территорию. Поэтому от реализации, от угроз до реализации расстояние может быть очень большое. Но в целом такого рода санитарный кордон, как он это, по-моему, назвал, это что-то способное снизить опасность артиллерийских обстрелов и проникновений через границу за счет захвата территории Украины. Каких именно размеров и какие там могут быть планы, естественно, нам непонятно интерпретировать. Mm-hmm. Путіна діло непросте. Ну, по суті, санітарну зону зараз роблять російські добровольці, якраз навпаки, щоб відсунути російську артилерію, аби вони не завдавали ударів по нашій території. Але, знову ж таки, якщо оцінити новини, які останнім часом з'являються, зокрема, про Сумщину, це північ нашої держави, там вже розпочалася і евакуація населення, і ми бачимо, що майже щодня вони закидують фабами, кабами цей регіон. Чи можна сказати, що він вже почав робити ось цю так звану санітарну зону і, зокрема, зосередився на цьому регіоні? Можна сказати, що активізуються в районі, вони активно наносять удари по українським населеним пунктам і по українським воєнним вдоль границі. І це, на самом деле, не новость. І заходять з їх сторони диверсійно-розвідувальні групи. Конкретно же попытка создать вот такую вот санитарную зону, это на практике, это наступление с целью захвата территорий. Удары же можно воспринимать как просто терроризирующие удары, можно воспринимать как некую подготовку к захвату территории, но это должны быть, надо знать ту или иную информацию и видеть некие признаки, чего я никак не имею такой возможности. И, наконец, такого рода удары могут быть попыткой заставить друг друга со стороны Украины прекратить. Но это я гипотетическую ситуацию, да, когда стороны наносят удары друг по другу вдоль границ, дабы как-то друг друга заставить прекратить подобные действия. Но этого мы, естественно, не видим. По крайней мере, так это нельзя рассматривать. Но можно это рассматривать как постоянное терроризирование, и не исключено, что подготовку к каким-то действиям на практике. Но как раз из Сумской области вот эти действия в отношении Белгородской не носят столь беспокоящий характер. В отношении Белгородской области, как раз там, где его должно больше всего беспокоить, речь идет как раз, насколько я понимаю, о Харьковской области в основном. Mm-hmm.
Торкнувся Путін і теми можливих переговорів. Він коментував, зокрема, слова Макрона про Олімпійське перемир'я і заявив, що не чув таких пропозицій, але готовий їх розглянути, виходячи з інтересів РФ. І говорить, що ми начебто виступаємо за мирні переговори, але варто, щоб ці мирні переговори були не паузою для України, для того, аби вона переозброїлася. Ну, по суті, теж нічого нового Путін не сказав. Але як ви гадаєте, чи може ось ця і заява Макрона про можливе перемир'я означати початок заморозки війни? Чи можемо ми собі це дозволити? Ну, тут вопрос о перемир'ях і прекращеннях огня в першу і головну очередь нужно адресовать українському руководству. В тот момент, когда українське руководство считает, что что-то является, неважно по каким причинам, целесообразным, это только ему, как мне это видится, это только ему и ему решать. И наоборот, если это ни на грамм не целесообразно или даже в какой-то степени нецелесообразно, о каких тогда перемириях может идти речь? И здесь страна, которая подверглась нападению, часть территории, которая захвачена, и не только часть территории захвачена, но в глубину которой наносятся удары на ежедневной основе, я имею в виду Украину, это только Украина может здесь принимать решения. Что касается каких-то заявлений публичных, будь то неважно, кто это делает, президент Франции или кто-то другой, но это часть международной дипломатии, иногда это можно назвать как забрасывание удочек, иногда это можно сделать для того, чтобы попытаться Россию поставить в какое-то неловкое положение. Заявления, вот такие пробные шары и разного рода попытки будут делаться. Украинцы, естественно, должны придерживаться своих интересов, если в них будет какое-либо прекращение огня, почему бы и нет, и наоборот. Пане Давиде, знову повернуся до ось цих визвольних сил, які нині працюють на території Російської Федерації, зокрема у Білорецькій та Курській областях. Як ви вважаєте, чи це був такий певний ляпас Путіна перед виборами? І чому взагалі це важливо проводити ось такі рейди? Ну, бо навряд чи вони зараз можуть зробити якийсь рейд на Москву. Але все рівно, як це може повпливати на, зокрема, військову компоненту? Давайте с точки зрения военной, если просто сугубо военной, хотя военную от политической отделять далеко не всегда можно и даже в основном нельзя. Значит, такого рода рейды в тех местах, где тебя не ожидают, это всегда определенное преимущество. То есть это застать противника врасплох. Хорошо спланировав рейд, ты наносишь ему определенный ущерб. Серьезный в этом случае, наоборот, твой ущерб, ущерб тебе, ущерб наступающим, как правило, значительно ниже, если все как надо спланировано, а противник выводится из равновесия, скажем это так. Из равновесия это и потери, это и медийные минусы, и это необходимость перебрасывать укрепления, подкрепления и какие-то дополнительные ресурсы на участке, где их задействовать никто не собирался. Стоит отвлекать от основных задач. Ну и есть, конечно, отдельно медийный фактор, и он здесь достаточно важный был, мягко говоря. Это и в преддверии выборов Путина, и в принципе показать российскому населению и населению Белгородской области, что дела на так называемой специальной военной операции идут далеко не прекрасно, что и в их дома может прийти война, и что интересно, пусть они зададутся вопросами, как так на третий год этой самой операции получается, что на территории России фактически идут боевые действия, об этом вынуждены сообщать. И в Белгороде звучит воздушная тревога. Значит, ну а конкретно бойцам с российским гражданством, которые являются членами, в общем-то, формирований с определенной политической позицией, для них важно на территории России действовать с тем, чтобы о них было слышно, чтобы они были на слуху, потому что в противном случае, если они ведут боевые действия в рамках вооруженных сил Украины в обычном режиме, то есть, видимо, то, что они делают немало времени, я не в курсе, где они точно и когда сражаются, но это они приносят пользу как бойцы вооруженных сил Украины, хотя имеют российское гражданство, но нет этого медийного эффекта на Россию, и сложнее привлекать сторонников,
я имею в виду внутри России, сложнее напоминать о себе. А вот когда происходит то, что вы описали, то, что мы видим все последние дни, есть ли тот эффект, и ради которого, во многом ради которого они воюют? То есть борьба с непосредственно с российской властью и возможность кому-то в России о себе напомнить и возможность привлечь новых сторонников из числа российских граждан. И этому подобного рода рейды и службы. У невизнаному Придністров'ї заявили про атаку дрона «Камікадзе» на військову частину у Тирасполі, і вони говорили, що це, можливо, був дрон, запущений там з Одеської області, хоча, знову ж таки, у Молдові Майя Санду і Бюро реінтеграції заявили, що Україна до цього інциденту не причетна. У Головному управлінні розвідки говорять, що це російська провокація. Як ви вважаєте, чи це дійсно провокація Кремля, і яка їм від цього вигода? Я, честно говоря, у меня здесь нет мнения на данный счет, откуда. Если подходить объективно, желательно в подобных случаях какие-то подтверждения определенные. Во-первых, обломки дрона могут что-то дать, возможно, какие-то видеофиксации, можно что-либо. То есть должно быть, чтобы сделать вывод, кто это и откуда прилетело, надо иметь реальные материальные доказательства, объяснения. Представить, слушай, мне не очень понятно, зачем может быть этой российской провокацией, то есть это, уничтожив этот вертолет, ну, для того, чтобы какой-то режим опасности больше продемонстрировать населению Приднестровья, что, мол, враг у ворот и надо готовиться к худшему, ну, не знаю, может быть и так. Почему до сих пор этого не делали? В общем, мне не очень понятно, и всегда стоит разбираться, не очень понятен смысл. Значит, но стоит всегда разбираться с такого рода инцидентами, дабы был ответ. Но так как все это происходит на территории, собственно, непризнанного Приднестровья, объективно разбираться, кроме как вот увидеть подобные кадры, что вы показали, объективно разбираться сложно, мягко говоря. В любом случае, сегодня, как мне видится, приднестровские власти, если в начале войны всерьез можно было рассматривать угрозу того, что с их территории будет нападение на Украину, сегодня предположить, что с их территории будет нападение на Украину, сложно. Мягко говоря, они сами должны очень опасаться каких-либо провокаций со своей стороны или со стороны России, чтобы украинское руководство не решило, скажем так, решить их проблему вооруженным путем, потому что они очень и очень уязвимы с военной точки зрения. А получить помощь от России, ну, мягко говоря, помощь такую может быть только каким-то чудом, поэтому им какие-то провокации в отношении Украины было бы не очень целесообразно, как мне видится. С другой стороны, это, собственно, и не провокация в отношении Украины. Кто-то уничтожил полусгнивший или полуцелый вертолет на их территории. Пока непонятно. Пане Давиде, ви говорите, що, в принципі, а чому тоді Путін цього не робив раніше? А от зараз, коли вони вже зробили ось ці псевдовибори, знову його зробили правителем на 6 років, чи може Путін вдатися до якихось нових змін щодо війни в Україні, на які він, можливо, раніше не наважувався? Ну, чесно кажучи, щось нове. Ну, во-первых, коли у власті знаходиться один чоловік або узкий круг лиц, всегда всякого рода логические оценки, что может этот человек сделать и на что может решиться, они, ну, всегда, скажем так, носят ограниченный характер. И примеров, кстати, решений того же самого Путина было немало за последние годы, когда это все не вписывалось в логику очень многих. Значит, мне, с одной стороны, сложно предположить, что именно конкретно нового может предложить Россия в своих действиях, чего только она уже не делала, и чего только Путин уже, никаких только решений Путин не принимал. Я имею в виду кардинально новое. Однако, опять-таки, когда власть носит авторитарный характер или узкий круг лиц у руля, всегда могут быть неожиданности, в том числе такие, которые кажутся нелогичными. Поэтому всегда стоит быть настороже и готовым, насколько это можно, быть готовым к сюрпризам. Но с другой стороны, после 2 с чем-то лет войны уже сложно какие-то либо вот такие политического и стратегического характера сюрпризы такого рода преподнести довольно сложно. Арсенал в какой-то мере кажется исчерпан.
З приводу, зокрема, сил Росії на фронті і того, що відбувається нині на лінії зіткнення, військовий оглядач Том Купер говорить, що Збройні сили України, по суті, погасили російський цей зимовий наступ, їхню осінньо-зимову кампанію, і зараз вони не можуть в таких об'ємах кидати живу силу та техніку. От чи вважаєте ви, що росіяни і правда вже трішки видихуються і, можливо, зараз будуть робити якусь перерву? Ну, тут ведь есть как бы ситуация, особенный случай, это ситуация вокруг Авдеевки. Россия бросила все силы на ее захват, ну, все возможные резервы на ее захват, тяжелой, очень непростой ценой, ей удалось захватить Авдеевку и далее продвинуться уже по такой инерции до тех позиций, которые начали достаточно прочно удерживать вооруженные силы Украины. И здесь понятно, что необходимо какие-то оперативные паузы, очень серьезные потери. Замысел, с одной стороны, более-менее удался, если опять-таки оставить тяжелые потери в скобки, а дальше атаковать спрямленную линию фронта, где нет удобной конфигурации, как под Авдеевкой. Это все делать гораздо сложнее. Поэтому Россия продолжает, в принципе, локальные наступательные операции на отдельных участках с целью создания условий для для каких-то захватов, я имею в виду, в будущем, либо локальных захватов территории и я имею в виду условия для захвата в будущем каких-то, например, выступов, благодаря которым можно будет, вот как в прошлом под Авдеевкой, более успешно атаковать, когда подойдут резервы. То есть такого рода подход не прекращается. Естественно, где-то элементы весенней распутицы внесут свой вклад. Оперативная пауза – это то, что всегда требуется для любых наступательных операций, но насколько это приняло характер уже оперативной паузы, на данный момент я судить не могу, и судя же по сообщениям украинских вооруженных сил, я имею в виду официальным, Россия продолжает вот свои вот эти в общем и целом наступательную операцию на отдельных участках, и сказать, что она полностью выдохлась нельзя, однако успехов, собственно, каких-то успехов серьезных, я не имею в виду совершенно тактического характера, там посадка, здесь несколько сотен метров, успехов таких нет. Ну, собственно, потому что наступают и некрупными силами, и потому что готовность украинцев отражать эти атаки, она весьма и весьма высока. Ну і тим паче росіяни зараз користуються можливістю, коли у нас йде затримка воєнної допомоги від наших західних партнерів. І ось, до речі, координатор стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Джон Кірбі заявив, що в Україні закінчуються боєприпаси на Донбасі, і за його словами, збройні сили відступають на другу чи третю лінії оборони. Чи насправді настільки критична ситуація? Но он говорил очень образно. Прямо в этот момент никто не отступает на вторую, третью линию обороны. Идут упорные бои. Скорее он оценивал, он обращался, естественно, к законодателям, он обращался к общественности, описывал скорее ситуацию, которая была вообще в последние месяцы, в том числе подразумевал и Авдеевку тоже. Ну а то, что ситуация очень непростая, несмотря на поставки предстоящие боеприпасов, найденных при помощи Чехии, кстати, это очень внушительное количество, я понимаю, что с июня месяца они реально начнут поступать в Украину, и это будет очень много и даст серьезнейший запас прочности на многие месяцы вперед, отсутствие масштабных американских поставок, а американцы поставляют сегодня только дозированно, вот только недавно был относительно небольшой пакет помощи, плюс они кое-что поставляют из производства, то, что было оплачено давно, но в целом отсутствие американских поставок, это очень и очень серьезная проблема, которая заставляет экономить боеприпасы. В тот момент, когда украинцы где-то экономят боеприпасы или меньше пускают в ход некую технику, то это резко ослабляет способности для эффективных возможностей для эффективных оборонительных действий, и тем более снижает потенциал наступательных действий, о которых, впрочем, речь особо не идет, но оно же еще больше отдаляет этот момент. Поэтому в целом ситуация, в целом, пока американцы не восстанавливают в нормальных объемах поставки критически важных компонентов и своей помощи,
то ситуация, можно это назвать как неблагоприятную перспективу, можно вот так это определить, а настоящее не совсем благоприятное уже в тот момент, когда вынуждены экономить и когда не знают, что будет с американским пакетом, и экономят даже те снаряды, которые, казалось бы, можно было использовать. Кстати, не обязательно снаряды, это и ракеты для систем ПВО, может быть, или что-либо еще. З приводу ініціативи Чехії, то деякі наші військові експерти говорять, що вже, мабуть, ці боєприпаси почали прибувати на лінію фронту, тому що зараз активно почали використовувати наші військові артилерію. А загалом, сьогодні з'явилася цікава інформація від The Wall Street Journal з приводу цього, як Чехія знаходить ці снаряди, у кого вона їх закупає, як потім передає Україні, то вони пишуть, що і деякі союзники Путіна можуть таємно поставляти в Україну боєприпаси. І, зокрема, це через Чехію і інші треті країни. А як ви вважаєте, чи дійсно це може бути, яка вигода тим країнам від цього? Просто комерційна? Кстати, я бы сказал пару слов по поводу того, что украинские военные сообщают о более активном использовании артиллерии. Как раз это может быть следствием того, что точно знают, через не, даже если снаряды еще не пришли, то можно уже опустошить свои склады, потому что через 3 недели или через 2 месяца снаряды прибудут, и ты точно об этом знаешь, поэтому нет необходимости не экономить. Это то, что мы говорим, когда есть неизвестность, все равно экономят даже имеющиеся боеприпасы. По поводу союзников России это интересный вопрос. Но, насколько я понимаю, к Северной Корее и к Ирану непосредственно никто не обращался. Однако мы даже в свое время, те, кто следит за видеофиксацией разного рода, даже замечали в свое время у украинцев даже иранские боеприпасы. То есть кто-то когда-то уже умудрился их купить через третьих лиц, и, возможно, даже иранцы об этом знали или не особенно сопротивлялись, скажем так. То есть я веду к тому, что есть коммерческая выгода. Можно покупать через кого-то. Это коммерческая выгода. Это какие-то связи. Ты мне, я тебе. Это все что угодно. Это политические реалии. И, кстати говоря, возможны и такие окольные схемы. Например, Чехия. Ну, неважно, тут в данном случае Чехия выступает своего рода представителем стран ЕС. Может закупить у некой страны, даже близкой к России, относительно близкой к России. Ну, смотрите, можно назвать, заподозрить и Египет, и Индию, еще кого-то. Закупить снаряды. При этом эти снаряды даже не будут переданы Украине. То есть не будет нарушено формальное обязательство, возможно, той страны о непоставках боеприпасов в Украине. Те же снаряды может сохранить у себя одна из стран ЕС в качестве собственных боеприпасов, но зато собственные производства уже либо собственного, либо западного передать Украине. В итоге Украина получает снаряды от ЕС, но формально это не те самые снаряды, которые произведены в нейтральной или, назовем это, полудружественной России стране. Возможны и такие комбинации, потому что в противном случае, если снаряды из страны X, которая не хочет, чтобы Россия об этом узнала, попадут все равно в Украине, то, скорее всего, это вылезет наружу в каких-то видеофиксациях или при других возможностях во время боевых действий. Но, как мы видим, схемы работают, и в том числе, возможно, такую, которую я описал, а возможно и поставки напрямик. Тем более, что нейтральных стран такого рода, которым не особо важно российское мнение, для которых важна экономическая прибыль и благодарность Соединенных Штатов или ЕС, таких стран тоже хватает. Пане Давиде, наостанок запитаю ще про одну цікаву ініціативу, яка останнім часом досить активно лунає з вуст Макрона. Так, це про відправлення іноземних контингентів до України. Поки що якогось спільного рішення в цьому питанні немає, але сьогодні іспанська газета написала, що солдати НАТО вже перебувають в Україні для контролю над озброєннями, розвідувальних операцій та навчання. Ну і вони стверджують, що жодна армія НАТО не брала участі в наземних бойових діях. А чи дійсно можуть ці солдати іноземні бути тут в Україні, допомагати, до прикладу, з розвідкою, з навчанням, чи то з охороною кордонів? Конечно, могут. Все зависит от политических решений, естественно, согласия Украины и целесообразности. Это с точки зрения разных стран. Тут даже не можно не говорить о газете. Представители Великобритании, в том числе премьер-министр, и, если я не ошибаюсь, и другие высокопоставленные лица, пару раз как минимум заявляли, что британские военные, скажем так, бывали на территории Украины. Речь идет о каких миссиях, это уже другой вопрос. Это может быть и
охрана каких-то объектов или дипломатов, или делегаций. Это могут быть вот такого рода советнические точечные миссии по, или по обслуживанию какого-то оборудования, или по какой-то инструктажу. И, наконец, это по связям с армией Украины. Наконец, это по связям по вопросах разведки. И здесь, кстати, могут в Украине быть, и я предполагаю, что они иногда находятся, представители спецслужб, которые, строго говоря, не являются военными, но, например, в ЦРУ. ЦРУ не является военной структурой, однако это, безусловно, структура, имеющая отношение, скажем так, к разведке. Так вот, все это в той или иной степени уже могло быть точечно. То, о чем сегодня говорит Макрон, он говорит о чем-то более масштабном и чем-то более заметном, я бы сказал так. Mm-hmm. Потому что мы сейчас обсуждаем какие-то действия, носящие очень тайный, кулуарный и точечный характер. Ну а заявления Макрона призваны именно поднять все это, насколько я понимаю, на качественно новый уровень и обсуждения, и месседжи России, и, возможно, на практике здесь очень многое зависит от самого Макрона. Он президент с крупной страны, у которой немалые возможности, и ему решать, что посылать, кого и с какими целями, ну, естественно, в согласовании с Украиной. Пане Давиде, вам дуже дякую за те, що ви долучилися до ефіру. Дякую за вашу аналітику, за пояснення. Нагадаю, що Давид Шарп, військовий оглядач, Ізраїль, був щойно з нами на зв'язку. Ну і, друзі, ми далі будемо робити невеличку паузу у нашому ефірі. Ви не примикайтеся, тому що далі багато цікавої, актуальної інформації. Зокрема, будемо говорити із Ігорем Яковенком, з російським опозиційним журналістом, про ось ті псевдовибори і 90% рекордного результату за Путіна. Чому так? Навіщо взагалі було проводити ті вибори? Про це поговоримо. Тому не перемикайтеся, залишайтеся з нами, повернемося за декілька хвилин.